Це шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, спілкуюся з випадковим глядачем в залі для того, щоб підняти настрій йому або собі, або всім вам, хто дивиться це все на YouTube. Обов'язково підпишіться і залишіть коментар. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як звати вас? Мене звуть Вася. Можна я буду розмовляти російською? А не можна! Добре, тоді мучитися. Давайте з вами будемо вчитися, тому що я вам скажу так. Дивіться, все добре. Якщо ваша українська... Згадуйте Азарова. Згадуйте Азарова. Можна, я не буду. Я думаю, що ваша українська вже апріорі краща, ніж колишнього прем'єр-міністра. Не дай Бог йому здоров'я. Ну, розумієте? Моя українська прекрасна. Ну. Мова прекрасна. Але спілкуватися дуже складно, бо я буду підбирати слова. А от для вас я не знаю, якщо будете підбирати слова, як це буде звучати. От коли дівчина вам сказала, що вона має до вас питання, я б на вашому місці трохи зніяковів. Як я знаю українську мову? Я думаю, що це людина з мовного патруля. І це була перевірка, типу, Макс, а можна російською мовою? Я такий, звичайно, можна, ми живемо в демократичній країні, і все можна і російською, і німецькою, і польською. Тільки німці з поляками на нас не нападали, розумієте? Ну, ось така, ось така. Це було дуже давно. Я тоді ще не жив, я не виступав в стендапі в 45-му році, ну, розумієте? Мене там ще трошки... Окей, українська у вас чудова, прекрасно. А звідки ви родом? З Києва. Так, ну... Ну, да, ну, звісно, хто ж тут не з Києва? Я. Що, все? Я думаю, от ще люди теж не з Києва. Ми зараз взагалі знаходимось в Житомирі, ну, якщо... Це виїзна зйомка, якщо що. Ви з Києва, ви тут народились, живете. В якому районі Києва ви народились? Скажіть? На Печерську, майже біля парка Дружби народів. А що майже? Це де? Десь у Вишневому? Ні, це десь на Печерську. Десь на Печерську. Чудово. Я так розумію, з Печерська ви нікуди не переїздили? Я навіть не знаю, що там за Києвом є. Чи воно там, чи є там життя? Звідки люди беруться, які приїжджають до Києва? Нема життя там. Нема? Ні, ой, нема. Я так думаю. Нема. Життя вони за Києвом нема. Вони там з'являються? І тут з'являються. Так, да, дивіться, от я нещодавно їхав, їду, ця табличка Київ, я їду, і все. Я вниз падаю, поки лечу на своїй машині, дивлюсь, а там слони тримають Київ. Я такий, ага, ну це зрозуміло, краще б на Печерську я жив, краще б я так би і не падав нікуди. Це дуже добре, бо там є черепаха, а знизу кит. От якщо ось того кита не тому рятувати... на добраніч маленькі дітки. Мені просто ви нагадуєте людину, яка розповідає казки дитячі таким голосом, такий тембр. Там був слоник і маленький кит. Тому добраніч. Завтра о 20-й на ОТ-1 зустрічаємось знову. Ви в Києві, на Печерську живете. Я так здогадую, що люди, чоловіки, які живуть на Печерську, вони живуть не одні. З ким ви живете? Я живу зараз один, але живу з дружиною та двома дітками. Ви живете зараз один, але живете з дружиною з двома дітьми? Так, вона... У вас дві сім'ї? Тіпа, ні, вона... Одна холостяцька, є, одна... Мене віртуальна. Ага, от ваш товариш вам підказує, що у вас дві особистості. Це дуже гарно. Я можу вам сказати, як профі, то дуже добре, бо як одна особистість у вас може жити з дружиною, а друга особистість може а жити... А друга особистість получає, вибачте, пі***лі від дружини. Ну, то... Коли вона кудись ходить, ну... Там то придеться вже... запікати, ну, це таке діло. Це то таке... як у дракона, у якого три голови, бо... Самі знаєте. Схаменіться, чекайте. Давайте зупинимось на тому, що ви сказали, я як профі вам скажу, що дві особистості – це добре. Профі в чому? Справа в тому, що по роботі я спілкуюся з людьми, так. Моя робота є в тому, щоб сказати, чи є в них проблеми. От я... Коли... Ми з вами в Еліас граємо зараз, я не розумію. Я маю слово «психолог» вгадати, чи що? Що відбувається? Ну я не психолог. Скажіть мені, я ж на початку все пояснював. Чи ви думаєте, якщо тут багато людей, тут столики, різні компанії, ми в кінці бали виставимо один одному? Ви психолог?
Можна так сказати. А як ще можна сказати? Можна сказати концентрувальник гарних настроїв. Ви тамада на весіллі, ну хто ви? Мені так ще дуже дивно, що на початку мужчина такий, я не хочу спілкуватися. Ой, ні, я не хочу. Я так соромлюся, потім взяв мікрофон і дивіться. Зараз я вам загадаю слово. Потім розкажу, на чому стоїть Київ. І люди такі, міняйтесь місцями. Зараз почнемо робити конкурси. Беріть вон пляшку шампанську, візьмемо ручку зараз сюди на ниточку і погнали. Ну, такі конкурси, ну що ж поробиш. Скажіть, будь ласка, це якась у вас, як то кажуть, приватна практика? Це приватна практика тільки моя, бо мені платять гроші за інше. Ага. Тобто, як ваш робочий день проходить? Нам всім дуже цікаво. Я ходжу від стола до стола, дивлюся в монітори, так, як хто працює, запам'ятовую, що там було, і потім, через там годину чи дві, я з цією людиною знову розмовляю і кажу, о, а ти пам'ятаєш, я до тебе підходив, в тебе було на моніторі таке. А якщо він каже, що ні, не пам'ятаю, то в нього проблеми з пам'яттю. Ага. Або він же визвав мінтів на вас. Ну, таке теж може сидить бути. Сидить людина, працює тут хтось. Коворкінг. Тим більше, що ви, мені здається, до офіса не маєте ніякого відношення. Просто людина, яка заходить в офіс в будь-який, плівать. Просто така, так, а що тут по монітору? Мужчина, ви хто? Тихо, я налагоджую тут, значить, щоб всім було добре. Почитайте про Печерськ поки що. Так, ага, окей. Я зрозумію. Окей, давайте з вами на чомусь зупинимось. В нас є прекрасний чоловік з голосом диктора вечірніх казок, який живе на Печерську, і мені ще здається, що він працює якимось, ну, чи психологом, чи психотерапевтом, чи коучем. Можливо, є якісь... Є ваші варіанти, може, в когось, ким він працює? Служба безпеки якоїсь компанії. Служба безпеки, можливо, якоїсь компанії. Його дуже розсмішило, ви бачили. Такі, служба безпеки. Служба безпеки. Та ні, я просто подивився на колег і... На колег? Добре, у вас є колеги. Добре, чудово. Прекрасно. Давайте, ми зараз... У нас вже наше шоу перетворилося в «Що, де, коли». Ми такі, так, у нас є. Ну, правда, там хвилина, але тут у нас буде хвилин 15. Я можу вже передавати? Ні-ні-ні. Я думаю, що це навіть не «Що, де, коли», а шоу «Інтуїція». Ми знаємо декілька фактів про цю людину. Вийдіть до мене на сцену, будь ласка. Дивіться на цю людину. Як ви думаєте? Подивіться туди в камеру, от подивіться. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, ким працює ця людина. А зараз я запитаю в залі, от хто він? Вчитель. Вчитель. Це окуляри, я зараз зніму. А так? А так ви схожий на мера Львова Садового. О, так, так. Так це ви, господи боже, це ви? Я тут інкогніто, це третя особистість. Третя особистість керує Львовом. Прекрасно, прекрасно. Тільки нікому не кажіть. І зітріть це. Працює. Бачите, не дуже працює, але люди такі думають, боже, і на стендап попали, і на спіритичний сеанс. Як класно, як класно. Давайте ми поаплодуємо цьому прекрасному чоловіку. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Добре, я вас... Ні, ще з вами будемо говорити. Не віддавайте мені поки що мікрофон. Ви вас сказали, що є дружина і діти, правильно? Так, з дружиною ви скільки разом? Мабуть, що десь 35 років. Мабуть, що десь 35 років. А може, друга... 40. Може, 40. А вам скільки? 12? Ні, я її знаю з першого класу. З першого класу ви знайомі. А одружились якому? Одружились десь після... Випускного, на ранок. Ну, трошки. Трошки. Клас, знаєте, майже все життя один одного. А, то в якийсь момент ваша друга особистість така, все, я не вивожу. Я погнав. І у вас двоє дітей. Скільки дітям років? 12 і 15. 12 і 15. Це підлітки. Де вони зараз знаходяться? І з мамою. Так, з мамою вашою чи своєю? І своєю. Це ваша друга дружина? Господи, як я запутався просто. Але ж, голова, я не можу вас відпустити, бо ці всі люди сидять і такі, ну... Що там за життя в цієї людини? Ну, просто, Макс, сядь туди, хай вийде чоловік, просто розкаже про себе і все. Як ви думаєте, коли остаточно Україна переможе? Я думаю, що ми вже перемогли, бо ми почуваємо себе українцями.
навіть я розмовляю українською мовою. Це ось дуже... це і була моя мета, щоб ви від початку і до кінця розмовляли українською мовою. І вона у вас прекрасна. Поаплодуємо цьому прекрасному чоловікові. Дуже вам дякую.